Ахо, вітаю, ви в полі Єви. Ми перейшли в новий етап війни, і я хочу про це декілька слів сказати. Рік тому, коли ми їздили навмисно з невеликою групою в Бразилію, задля того, щоб попрацювати там під супроводом провідника, який може виводити навіть за межі нашої планети свідомість, і треба було шукати певні відповіді. Там тоді, рік тому назад, я сказала про те, що все по-справжньому почнеться з точки зору прозріння, з точки зору якогось уже переломного моменту, після того, коли буде ракетний удар на ТЕЦ в нашу сторону, ми, відповідно, діємо так же. Знаєте, ТЕЦ на ТЕЦ, РЕС на РЕС, Київ на Москву. І от сьогодні вночі ми це вже прожили з вами. Бомбили Київ і паралельно в Москві також літали БПЛА. Дуже хочеться, щоб ви не лякалися цього, тому що рік тому, коли я про це розповідала, це було неможливо. Ну, це просто було неможливо, щоб українські дрони були в Москві, і щоб ті, хто вже півтора року практично завдають нам скільки болю, страху і шкоди, змогли б прожити щось подібне. Тобто це було неможливо. Тепер ми дивимося Білгород, тепер ми бачимо Москва, ми бачили до цього, але ми бачили такі воєнні більш ці об'єкти. Але дійсно все повинно бути, знаєте, не за що, а зрозуміло за що. Київ не спав, Москва не спала. Якусь задіюють ГЕС, РЕС, ми повинні дати відповідь. І це той пункт, де свідомість росіян може дуже-дуже здвинутися. Тому що страшно, тому що хочеться жити, тому що на що воно нам потрібно, тому що це прийде з телевізора в реальність. І ще раз повторюю, рік тому це було неможливо. Рік тому це навіть уявити собі було складно, як це таке. Але ми тут. Яке незрозуміло було на початку війни, яким чином зеки, яку свою роль відіграють, до речі, дуже позитивно в кінці, в цій війні. І я також пам'ятаю, як мені писали: Ева, що ви таке пишете, як це зеки нам можуть допомогти, ми тільки повинні вірити в ВСУ. Звичайно, ми віримо в ВСУ, і у нас це вся наша надія. Але ж є дуже багато констант, які також нам допомагають. Ось сьогодні, судячи з усього, війна між блатними і зеками дійшла вже того краю, де вони зараз почнуть одне одного знищувати. Можливо, підуть ще певні події. Не хочу взагалі розповідати ні про яке майбутнє, тому що найкращий варіант неочікуваний. А якщо ми будемо щось очікувати, то це вже не найкращий варіант. Тож, коли виходжу до вас з певними ефірами, то певна на всі 100, що це та частина, де ми повинні або щось підсвітити, або на щось звернути увагу, да, або вже щось відсвяткувати, тому що вже подія відбулася, і ми можемо просто бути якби вже постфактумом, а вже ми можемо про це з вами поговорити. Тож зараз дуже важливо не лякатися відповіді. Так, звичайно, зараз будуть вирішати, кричати, давайте відповімо. Відповімо, вони нам, а ми їм. Я дуже-дуже маю надію, що це не щось разове було, а це те, що я свідчила, що я бачила. І після чого почнеться галас «Остановітесь», да, «Прикритіть і стріляти», тому що вони зрозуміють, летить від них і летить до них. І, на жаль, чи на щастя, не знаю, що, знаєш, не знаю, що важливіше. Чи, мабуть, коли твій ворог примітивний, то це, мабуть, і простіше. А це як киценя, яке попісало, і його не натикмачити туди вчасно, то воно може не зрозуміти, що воно щось не так зробило. І отут так само поведінкову психологію ніхто не змінював. Якщо Київ на Москву міняємо, да, атаку, якщо будемо зараз міняти ТЕЦ на це, ТЕЦ, РЕЦ на РЕС і так далі, то дуже буде швидко зрозуміло, що запитання «за що?» і «як це так?» воно буде просто нелогічним. І це перехід на інший рівень світосприйняття і безпосередньо сприйняття того, що сьогодні проходить.
Тож прокляли вже нашого ворога прозрінням. Тепер чекаємо, що воно наступить. Тільки дехто думає, що прозріння і каяття – це щось одне і те саме. Ні, ще до каяття дуже далеко. Але до прозріння ми вже дуже-дуже близько. Тож нехай прозрівають, оглядаються, дивляться і не дивуються. Тому що все тільки починається. Все, тримаємо тишу. Ось, все буде добре, все буде класно, все буде так, як повинно бути в світі добра і світла. Обіймаю всім серцем Еви, гарного вам дня.